Всім привіт, друзі! Цього разу ми йдемо так на пікнік. Зараз так. Оп! Так, бачите, я вже тут так заліз. Ось мій перекус, думаю, на тиждень вистачить. Думаю, для чого щось брати і щось постелити, якщо воно і так нормально жорстке. І я вже вибрався. Постеляти нема що. Ось мій перекус на тиждень.